поруки від головного болю, від кашлю і вже від ковіду. Останні схвалили у Великобританії. Молнупіравір – так називається противірусний препарат. Розробили його в Америці. Перші таблетки до англійців надійдуть вже цього місяця – у листопаді. Пігулки від ковіду виписуватимуть уже хворим та тим, хто у групі ризику. Клінічні дослідження довели, нові пігулки знижують ризик госпіталізації та смерті внаслідок ковіду. Ціна ліків поки невідома. А за скільки б купили нові таблетки від ковіду дніпряни і чи взагалі їх вживали, зараз дізнаємось. Смотря какие лекарства, это же, как говорится, они должны быть сертифицированы, пройдены, как говорится, этап на ком-то, наверное, апробированы. Но от ковида мы не слыхали никаких лекарств. Не может быть лекарств, которые будут лечить все лекарства, все болезни сразу, которые ковид, который там в разные мутации приобретен. Мне кажется, это сейчас их это просто нереально. Ну, фармацевтика не достигнет такого уровня. Не приймав, дякую. А скільки платили за них? А це нічого не платив. Ні, не приймав. Я не знаю просто з їхньої стоїмості. Ну, наверное, б использовал бы. За весь курс, може, 100 гривень. Да. 200. Давайте 200 за весь курс. Ні, не слышала даже про такі таблетки. А якщо б у нас були, то за скільки б ви купили їх? Я, наверное, даже не покупала бы, не использую медицину. Пігулки від ковіду. От ми питаємо дніпрян, що? Я не принимала. Я вакцинировалась. У меня две вакцинации стоит, то есть я считаю правильным и вакцинироваться, и принимать препараты, если они, ну, действительно работают. Ну, якщо буде потреба, тоді будемо розглядати цю можливість. А скільки ви готові заплатити? От якщо будуть там протестовані? Не знаю, я не знаю, скільки. А скільки стоїть життя? Ну, безцінне життя. Ну, якщо буде така потреба і необхідність, будемо шукати гроші для себе і для своїх рідних. Ні, не приймали. А чого? Пігулки від ковіду. Та ми навіть не чули про таке. Якщо б у мене був ковід, і мені назначив би врач, виписав би рецепт, я пішов би в аптеку, купив, ну, посмотрел би там, може бути, буває від того, від розробника, а може є дженерики, вони дешевле, ну і так далі, і тому подобне. Но поскольку я про такое не слухав, я нічого не можу сказати по цьому поводу. Ви знаєте, я не знаю, я привилася. Мені якось, а так, не знаю. Ну, а до цієї ініціативи взагалі як ставитись? Ну, якщо якісь пігулки є, що можна злегшити людям перебіг хвороби, то чому ні?